кожним роком Тернопільщина отримує все більше коштів на ремонт доріг. Для порівняння, якщо у 2015-му держава виділила всього 120 мільйонів гривень, то зараз ця сума в рази більша. Цього року тільки на дороги загального значення, державні дороги, ми очікуємо приблизно 1 мільярд 300 мільйонів. Плюс 315 мільйонів на місцеві дороги. За отримані кошти вже вдалося привести до ладу три дороги міжнародного значення. Зокрема, за 823 мільйони гривень відремонтували майже 39 кілометрів траси Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. Сьогодні продовжуються роботи по влаштуванню тротуару в Сміківцях та Кам'янках, які будуть завершені протягом тижня. Також вже почала наноситись розмітка. До Дня Незалежності ми плануємо повністю ввести і здати в експлуатацію цю автомобільну дорогу. Завершили ремонт і 11-кілометрового відрізка дороги Тернопіль-Кременець. На це витратили 154 мільйони. Майже вдвічі менше, 85 мільйонів, цьогоріч отримали з держбюджету на трасу Тернопіль-Львів. Наразі там ще на кількох кілометрах влаштовують верхні захисні шари асфальтобетону, а закінчити планують до Дня Незалежності. На виконані роботи служба автодоріг має від виконавця гарантії. Основа дорожнього покриття – це 10 років гарантії, верхні шари з асфальтобетону – 6 років гарантії. Що передбачає собою гарантійні терміни? Це у разі наявності недоліків на об'єкті, підрядник повністю переробляє об'єкт. Також зараз повним ходом ремонтують трасу в обхід Тернополя. Ці роботи обійдуться у 250 мільйонів гривень.